Слава Україні! Розпочалася 308-ма доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом минулої доби противник завдав ракетного удару та здійснив 33 обстріли з реактивних систем залпового вогню, зокрема по цивільних об'єктах міста Херсон. Надалі залишається небезпека завдання ворогом авіаційних та ракетних ударів по критичній інфраструктурі країни. Противник продовжує ведення наступальних дій на Бахмутському і Авдіївському напрямках та намагається покращити тактичне положення на Лиманському напрямку. Наші воїни відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Площанка і Червонопопівка Луганської області та Спірне, Яковлівка, Солидар, Бахмутське, Підгородне, Бахмут, Андріївка, Кліщіївка, Авдіївка, Водяне, Мар'їнка, Побєда і Золота Нива на Донеччині. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках обстановка залишається стабільною. Ознак формування наступальних угруповань не виявлено. На інших напрямках противник веде оборону раніше зайнятих рубежів. Зосереджує зусилля на стримуванні дій підрозділів Сил оборони України. На Сіверському та Слобожанському напрямках обстрілів зазнали райони населених пунктів Мефедівка, Товстодубове та Вовківка Сумської області, а також Глибоке, Стариця, Огірцеве і Вовчанськ на Харківщині. На Куп'янському напрямку ворог обстріляв райони населених пунктів Новомлинськ та Вільжанка, Дворічне, Куп'янськ, Табаєвка, Крохмальне, Берестове і Першотравневе Харківської області та Новоселівське, Стельмахівка і Коломийчиха Луганської. На Лиманському напрямку вогневого впливу зазнали Площанка і Діброва Луганської області, а також Ямполівка, Торське та Григорівка на Донеччині. На Бахмутському напрямку обстріляно райони населених пунктів Спірне, Берестове, Білогорівка, Солидар, Підгородне, Бахмут, Часів'яр, Опитне, Ступочки, Кліщіївка, Андріївка, Біла Гора, Олександро-Шультине, Курдюмівка, Озарянівка, Майорськ та Нью-Йорк Донецької області. На Авдіївському напрямку ворог стріляв по районах Водяного, Первомайського, Мар'їнки та Новомихайлівки на Донеччині. На Новопавлівському напрямку вогневого ураження зазнали Вугледар, Новоукраїнка, Причистівка, Золота Нива, Времівка та Велика Новосілка Донецької області. На Запорізькому напрямку обстріли з танків та реактивної артилерії зафіксовано в районах населених пунктів Темирівка, Ольгівське, Полтавка, Малинівка, Дорожнянка, Білогір'я, Мала Токмачка, Новоданилівка, Новоандріївка, Щербаки, Кам'янське та Плавні Запорізької області. На Херсонському напрямку противник продовжує мінометні та артилерійські обстріли населених пунктів вздовж правого берега річки Дніпро. Зокрема, постраждали Червоногригорівка Дніпропетровської області, Антонівка Херсонської та місто Херсон. Є постраждалі серед цивільного населення. 26 грудня в результаті нашого вогневого ураження позицій противника в районі Чаплинки Херсонської області втрати окупантів склали близько 50 військовослужбовців загиблими. У тимчасово окупованому Севастополі загарбники активізували агітацію щодо вступу на військову службу за контрактом до Збройних сил Російської Федерації. Українські ракетники і артилеристи за минулу добу уразили пункт управління, 7 районів зосередження живої сили та військової техніки, 2 склади боєприпасів, а також важливий військовий об'єкт окупантів. Вірте у Збройні сили, разом переможемо! Слава Україні!